Юрій Ігнат, речник командування повітряних збройних сил з нами, повітряних сил Збройних сил України з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію. Доброго вечора, вітаю. Ну, зокрема, може, хочете поділитися інформацією з приводу цих обстрілів, про які щойно говорив мій колега? Ну, власне, це те, що відбувається щодня. Тут не додати, ні відняти нічого. Те, що льотчики наші, ризикуючи власним життям, власне, на цій техніці, завдають ударів, заходять поближче до лінії фронту, тому що ну, такі реалії війни, що на цих літаках, які сьогодні в нас є, ми мусимо тільки так виконувати завдання, ризикуючи власне життям пілотів, тому що використовуємо ми то західне озброєння, деяке, яке надали партнери. Ви знаєте, що і крилаті ракети, такі як Storm Shadow, і бомби JDAM, і ракети HARM успішно використовуються. Але ж лише їм, тим бомбам, ракетам та крилатим ракетам потрібні F-16 для того, щоб дійсно краще і ефективніше, в рази ефективніше виконувати поставлені завдання, а головне ще й безпечно для самих пілотів. От такі, власне, бомби та ракети доставляли вчора з підписами командувач повітряних сил на своєму телеграм-каналі, так показав ті фотографії, де підписали на честь Дня Незалежності Сполучених Штатів, власне, такі подарунки росіянам і подяку американському народу за те, що та уряду за те, що підтримує Україну саме цим озброєнням, тому що це те, що допомагає палити російську нечисть на нашій землі, де вони її зайняли, і цим саме займалися сьогодні пілоти у цій статистиці Генерального штабу, і будуть це робити і надалі. Ви буквально напередодні коментували ситуацію з наданням літаків і зазначали, що є ж альтернатива, не лише про F-16 йдеться. Всі запити нашими партнерами опрацьовуються. Про це там і Пісторіус Борис очільник Міноборони Німеччини говорив, що ми все вивчаємо і, можливо, там найближчим часом будемо приймати якісь рішення по далекобійним ракетам, по літакам тощо. Але як прокоментуєте заяву голови військового комітету НАТО Роба Бауера, який заявив, що до завершення контрнаступальних дій наших ми авіацію не отримаємо в будь-якому варіанті, ані F-16, ані якісь альтернативні борти. Знаєте, я взагалі слово контрнаступ фактично ніколи не використовував. Давайте так, да. Так, так, наступальні дії. Тому що йдуть певні дії на фронті, там оборона, там наступ. Як взагалі позначити завершення чи початок от, власне, цих дій? Нам потрібен літак якомога швидше. І не один, мається на увазі, а під авіаційні підрозділи, кілька ескадрили, якомога швидше. Чим швидше він прийде, тим більше життів ми збережемо. І цивільних, і військових наших людей. Тому, коли Україна отримує, та якомога швидше, ви бачили, які сигнали подав і головнокомандувач повітряних сил в своєму інтерв'ю Washington Post, і президент України звернувся до партнерів, що ну, начебто треба швидше, тому що від цього залежить дійсно ну, багато життів наших людей. Тому зволікати не можна. Українські пілоти готові в будь-який момент взяти в руки речі Юрій, і їхати на навчання. Питання дуже коротко, якщо можна. Альтернатива F-16, наскільки вона є реалістичною от на тепер? От ви самі кажете, що борти потрібні сьогодні. Ну, немає альтернативи на сьогоднішній день F-16. Можна розглядати в довгостроковій перспективі. Це питання вивчалось не один місяць і не один рік. Тому що є певна кількість літаків, які мають на озброєнні різні країни. Ми не можемо взяти різні типи, по два літаки різних типів і щось на них виконувати. Ні, так не вийде. Тут вивчалось питання дуже багато. Дуже багато разів, дуже багато експертів в медійному полі постійно пропонували свої начебто рішення. То А-10 допомогли. Може, то ще якийсь літак, то давайте міражі вийшли, так які нічим в принципі не відрізняються. Міраж 2000 від міга нашого, так по функціоналу, скажімо так. Якщо тому що це застарілі теж літаки. Нам потрібен багатофункціональний літак, такий як F-16. Це той здатний вирішувати багато завдань в повітрі, бити по землі і по морю. Тому ми розуміємо, що цей літак є. Він є в багатьох країнах, його є де взяти, і він зрештою досяжний до того, щоб ми його опанували. Інші ж літаки треба буде чекати значно довше.
Пане Юрію, я ще хотіла уточнити. Ми бачимо, що збільшується кількість обстрілів Російської Федерації саме за допомогою цих іранських дронів камікадзе. І відомо, що Росія за допомогою Ірану нині активно виробляє ці дрони в Татарстані, але ж була інформація про те, що вони будуватимуть спільний завод з виробництва цих дронів і на території Росії. Що відомо зараз про будівництво це і чи є? Можливо, інформація про об'єми виробництва цих дронів на території Росії. Які можуть бути об'єми? Ну, зрозуміло, інформація дуже різна. Від розвідок західних країн, від наше головне управління теж повідомляло про те, що є такі наміри Росії. Я хочу нагадати, що вже 1200 дронів приблизно знищено камікадзе. Тобто виробництво в Ірані, ну, серйозне було, це велика кількість ВПЛА. Це треба мати певні потужності. І як саме Росія збирається їх виробляти у себе? І чи буде це таке вже, власне, виробництво від А до Я з повним циклом? Чи це буде просто зборка? Як це на Росії буває, що там китайські автомобілі і так далі, ми це все прекрасно знаємо. Можливо, це просто намір Ірану зняти з себе відповідальність за постачання боєприпасів цих баражуючих Росії. І просто Росія буде де-факто використовувати, власне, цей завод як під своїм брендом і буде маркувати їх там як Герань, як це було вчора там в повідомленнях і так далі. Тому треба просто всі ці враховувати речі щодо цих БПЛА і розуміти, що просто переміщується, можливо, там логістика, так і так далі. Скільки Іран зможе поставляти? Тому що що в дронах таке? Росія зможе сама виготовляти певні елементи, такі пропелери, там якийсь там фюзеляж, топливні баки, ну щось таке елементарне. А от власне, що коли йде мова про двигуни, які мають бути якісними, блок управління, GPS-навігація, ну, електроніка, яка вся є високотехнологічна, то це буде, звичайно, братися з-за кордону. І тут припинити це можна, чи зменшити цей потік можна лише відповідно більше контролюючи санкції, які Захід мав би впровадити щодо цих країн. Так, говоримо про це повсякчас. Пане Юрію, дякуємо вам за те, що долучилися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.